У Хмельницькому попрощалися із 21-річним воїном. У чоловіка залишилася вагітна дружина. Подружжя харків'ян загинуло у ДТП на Хмельниччині. Їх дворічна дитина у лікарні. Що кажуть лікарі та соціальні служби? Хліб під час війни. Чи очікувати на дефіцит хлібу жителям області через відключення електроенергії та які прогнози щодо подорожчання стратегічного для українців продукту? Попрощатися із Володимиром Овчинніковим прийшов його однокласник Микита, з яким навчалися з 1 по 11 клас у Херсонській області, звідки родом загиблий воїн. Він дуже був доброю людиною. Якщо до нього щодо допомоги підійти, то він завжди поможе, завжди підтримує і рідних, і близьких дуже любив. Останнє бачилися в прошлому році, літом, коли він ще приїжджав, тоді відпустку. Микита каже, на початку повномасштабного вторгнення Володимир перевіз свою родину до Хмельницького та з 24 лютого почав службу в 140-й окремій розвідувальній бригаді морської піхоти. Загинув боєць 17 листопада у селі Долина Донецької області під час ворожого артилерійського обстрілу, розповідає командир роти, де служив загиблий. Зранку ми ще зажартували з ним, він отримав бойове завдання, він був за командира групи. З кількості 8 чоловік вони висунулися на завдання, виконали це завдання повністю в мірі, доповіли командуванню. Дії, можливо, були непередбачені. Сіли хлопці відпочити в окопі і прилетіло прямо примісненько туди. І забрало молоде серце, серце хороброго воїна, серце надійного друга, надійного товариша. Нашого побратима Володі. У той день, каже побратим, втратили не одного військовослужбовця. На жаль, в цій трагедії загинув ще один наш побратим, який прослужив всього-навсього 3 дні. Інші хлопці, 2 з них отримали поранення, зараз лікуються, третій отримав контузію. У пам'яті рідних Володимир залишиться назавжди 21-річний. У загиблого залишилась вагітна дружина та батьки. Поховали Володимира Овчинікова на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Станом на 22 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 85 тисяч російських військових. Противник втратив 2895 танків та 5827 бойових броньованих машин. Збройні сили України знищили 1882 артилерійські системи, 395 реактивних систем залпового вогню та 209 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 278 літаків, 1537 безпілотних літальних апаратів та 261 гелікоптер, автомобільної техніки та автоцистерн 4392 одиниці, спеціальної техніки 161 одиниця. За 272 дні повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 480 крилатих ракет. Стан дворічного хлопчика, який потрапив до лікарні після дорожньо-транспортної пригоди, в якій загинули його батьки, стабільний. Про це розповіла медична директорка Хмельницької міської дитячої лікарні Катерина Дем'янник. Хлопчику виставлений діагноз – забій м'яких тканин і множинні садна обличчя та слизової оболонки ротової порожнини. Станом на сьогодні стан дитини стабільний. Хлопчик перебуває в травматологічному відділенні. Для нього виділений індивідуальний медсестринський пост, а також із постраждалим активно працюють психологи. Він активний, в нього всі активні і пасивні рухи в суглобах збережені. Він активно пересувається, він не розмовляє, він, я думаю, в якомусь шоковому стані, але він багато плаче. Станом на зараз до нас не зверталися рідні та близькі цього хлопчика. Дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 21 листопада, близько 23-ї години на трасі М-30 поблизу повороту на село Малашівці Хмельницького району, розповіла речниця поліції Хмельницької області Інна Глега. Зіткнулися легковий автомобіль під керуванням 27-річного харків'янина та мікроавтобус, за кермом якого перебував 40-річний житель Вінниці. Водій легкової автівки та його 25-річна дружина від отриманих травм загинули на місці. Їхній дворічний син та 59-річна пасажирка
мікроавтобуса отримали травми і були госпіталізовані до лікарень Хмельницького. Нині слідчі встановлюють обставини аварії. На протязі 2 суток поліція повинна, взагалі в них є програма відповідна, вони протягом сутки мають по програмі пробити, звідки хто родичі, щоб дитина попала до рідної, чи бабці, чи діда. Це вже від тої області буде займатися служба у справах дітей. Купує хліб не з запасом. Михайло розповідає, часто подорожує. В магазинах, де зупинявся, хліб був. Що берете, який хліб? Берем білий, житній батон, як обично. Хліб привозять зараз вчасно і весь, що замовили, розповідає продавчиня магазину пані Ніна. 170-180 буханок, на вихідні більше беремо, до 200. Було таке, що світло пропадало, а і не привозили хліб, не було такого? Ні, запізненням привозили пару. Да? Запізненням привозили пару раз, та й все. А так є хліб. Булочок пару раз не було, бо не було світла. Працює під час відключень електрики Хмельницький хлібзавод. Про це розповідає його директор Валентин Романенко. За його словами, підприємство забезпечує 70% жителів області хлібобулочними виробами. Через це не припиняє роботу під час війни. Коли почався повномасштабний наступ, так, ми переглядали, що якісь певні хліба покращені рецептури, ми їх призупинимо, але ми подивилися, що у нас, в принципі, немає таких проблем по сировині, все нам доставляють, і наші люди привикли до хлібів, і ми виробництво не скоротили. Хліб купує пшеничний місцевий житель Вацлав Михайлович. Чоловік каже, однієї буханки вистачає на його сім'ю. Та ніякі такі. У мене не дуже вистачається, що і батько, і жінка, і ще сухарів получають. Бараболя є, борщі, та й вистачає. Постійно хліб є. Де і тут беру, і там в магазині беру. Постійно є. Сьогодні взяли ви який? Білий. Скільки вистачає, наскільки десь так вам? На день. Начальниця виробництва підприємства Людмила Грушко розповідає, виготовляють кондитерські вироби, але зараз люди споживають більше соціальні види хліба. Його виробництво збільшили. Але на даний момент ми бачимо зростання в соціальних видах хліба, тобто це хліб житній, житньо-пшеничний та пшеничний, а також батонно-різний. Генеральний директор об'єднання хлібопекарських підприємств «Укрхлібпром» Олександр Васильченко телефоном розповів, що кількість споживання хліба майже не змінилася в регіонах, де немає бойових дій. Експерт говорить, як відключення електрики впливає на виробництво. Понятно, що це отрицательно сказывается, но тут наше міністерство аграрної політики зіграло очень хорошую таку роль. Оно, значить, були создані так списки предприятий критичної інфраструктури, куди попали от такі хлібозаводи. Эти предприятия не имеют права отключаться от поставки электроэнергии и газа. Директор Хмельницкого хлібзаводу Валентин Романенко каже, підприємство безкоштовно відправляє продукцію, зокрема, на звільнені з-під російської окупації території. В середньому, я вам скажу так, це від 1,5 тонни в місяць. Ми відгружаємо нашу продукцію для вимушених переселенців нашої області, також коли їдуть волонтери на схід на фронт, звичайно, ми передаємо їм продукцію. Сьогодні безпосередньо в обід ми також плануємо передати 400 буханок хліба знов для волонтерів, для роздання для людей іменно на Херсонщині. Олександр Васильченко телефоном розповів, значного росту ціни на хліб поки немає, зокрема через те, що через війну впав експорт зерна. Це за счет того, що все-таки борошно не росте такими інтенсивними темпами, за счет того, що стабільно міністерство прийняло рішення по обеспеченню газом по більш низькій ціні, ніж риночна стоїмость, і за счет того, що був определений перечень продуктів, тобто це житній пшеничний хліб і батон, які названі як соціальні видами хліба, і на них ограничена торгова надбавка. Вікторія Мельник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Під час війни дитячі садочки не належать до переліку об'єктів критичної інфраструктури для енергетичної сфери. Про це розповіла виконувачка обов'язків директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Ольга Кшановська. Ми так само попадаємо в ті графіки відключення, бо аварійні відключення ми не можемо передбачити. Працівники виходять раніше на роботу для того, щоб підготувати сніданок, або знають в часових вже межах, коли може бути відключення. Але якщо це аварійне відключення, відключається повністю, наприклад, там 70%
споживачів, то ми не можемо цього передбачити, тому ми забезпечуємо, наприклад, дітей сухпайками, просимо, наприклад, якщо це початкова ланка або середня, або старші, просимо батьків забезпечити, наприклад, термоси або термокружка для того, щоб діти могли попити тепленькі, тому що у нас електроплити, і ми не можемо, інколи не вистачає напруги для того, щоб ми повноцінно могли забезпечити дітей теплим харчуванням. Якщо, наприклад, в одному садочку немає світла, в іншому є, ми використовуємо базу іншого харчоблоку, там кухарі харчують, і далі транспортуємо продукти. Тобто виходимо з ситуації. Мультимедійний тир, в якому школярі матимуть змогу вчитися стріляти з автомата та травматичних пістолетів, сьогодні презентували у Хмельницькому палаці творчості дітей та юнацтва. Інженер-електронщик палацу творчості Геннадій Кутняк розповідає, за допомогою мультимедійної дошки можна обирати різні ситуації, коли застосовується стрілецька зброя. Задавати різні сцени, різні мішені, різну дальність. От. І задавати складність. Складність в чому? Можна робити там дощ, вітер, туман. От. Можна робити мішень рухому. Нерухому мішень може ховатися, з'являтися. Одночасно в навчальній аудиторії вчитися стріляти з автомата чи пістолетів можуть двоє учнів. Наразі в Палаці творчості розробляється графік роботи навчання зі стрільби, пізніше його оголосять навчальним закладам. Окрім мультимедійного тиру, цього навчального року для всіх шкіл громади придбали нове обладнання на урок захисту України, муляжі протитанкових та протипіхотних мін, ручні гранати, навчальні набори з тактичної медицини. Про це розповідає головний спеціаліст міського департаменту освіти і науки Едуард Погоржельський. Учні, які вивчають предмет захист України, відповідно, він ділиться на тематичний план номер один, це займаються юнаки, і тематичний план, це займаються дівчат. На дівчат основного акцент – це на домедичну підготовку. В юнаків там 7 розділів – і вогнева, і тактична, і прикладна фізична, статути. Також є і основи медичних знань. Загалом на обладнання для навчальної дисципліни захист України цьогоріч витратили з міського бюджету 3 мільйони гривень, каже хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Це все для того, щоб учні 10-11 класів мали розуміння, навики елементарної військової підготовки, тактичної медицини, інженерної справи, мінно-вибухової справи. Діана Колесник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.